Лікарям Хмельницької міської дитячої лікарні презентували волонтерський проєкт німецького парамедика Марка Фредріха. Він оснований на транспортуванні важкохворих або передчасно народжених дітей до медичних закладів Європи. В умовах повномасштабного вторгнення Марк підтримує Україну за допомогою свого спеціалізованого мобільного відділення інтенсивної терапії. Моя мета – безпечно перевозити дітей. Наш автомобіль спеціально обладнаний для цього, включаючи аналіз крові, мобільне УЗД, відеоларингоскопію. Тільки один інкубатор коштує 150 тисяч євро. Допомога іноземних партнерів вкрай важлива для українців. В співпраці з нашими друзями за кордоном ми б змогли пришвидшити і перемогу, і вберегти дітей. Дуже дякуємо самі, що міжнародні партнери проводять працю з громадськими організаціями, тому що ми це відчули на початку війни, наскільки це було важливо, і саме їх допомога врятувала сотні тисяч життів. Благодійники хочуть оформити реанімобіль як дитячу кімнату, аби маленьким пацієнтам було приємніше сприймати переїзд. Допоможуть медику у цьому хмельницькі волонтери громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», а саме напрямку «Захист діти». Ми вирішили, що ми візьмемося за це, так як ми в процесі наша діяльність власне полягала на тому, що ми розмальовували шоломи, гранатомети, фляги і продавали їх на благодійних ярмарках, за що і далі купляли такі необхідні для військових речі. Ось так як і в середу ми стартуємо, звіт вам гарантуємо, обіцяємо, будемо розмальовувати автомобіль. Нині в німецького парамедика нова мета – налагодити контакти зі всіма медичними закладами України, аби мати можливість бути максимально корисним. Залишатись в Україні та допомагати має намір до закінчення війни. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».